На завершення історія майже містична про лелеку на похованні. Під час прощання із полеглим воїном до траурної процесії на Вінниччині доєднався птах у селі Качківка. Люди прощалися із 49-річним військовим Олександром Луценком. Він загинув через артилерійський обстріл під Куп'янськом, 24 вересня. Під час жалобної ходи, поруч із близькими та односельцями полеглого героя, йшов місцевий лелека. У Качківці кажуть, птаха колись врятували жителі села, коли знайшли його із підбитим крилом. Під час церемонії прощання, коли всі стояли навколішки, створивши живий коридор, птах теж стояв поруч і був з людьми всі кілька годин, поки тривали молитви. Злетів у небо бусил лише на цвинтарі, де поховали загиблого бійця.